Всім привіт. Запрягли Рубіна до брички. Якраз виїхали в поле. Другий раз за півроку запряжений. Тільки поїв, випив води. Vista Rubì, vista. Vista mai, vista, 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 vista. Vista Rubì, vista. Vista Rubì, vista, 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 vista. Vista Rubì, vista, hai. Hai, tani, hai. Vio, vista. Vista. Oh, prrrr, trrrr, trrrr, oh, oh. От, най постоїть, навіть дихне. Треба буде по сторонки покорутати за ним. Хорчик пішов, видиш, як? Хорчик поверха треба по сторонок перекласти. Зараз на рівному перекладеш. Ось така от бречка, поки він стоїть, познімаю. Бречка зі всіх чотирьох сторін на ресорах. Колеса від МТ-шки з блотниками. То, що по ній треба поміняти дужки. Більше нічого. Перед на крузі розвертається бречка на місці. Добре, на нього стоїть. Замала стоїть на нього. Дуже, друзі, вам дякуємо за коментарі. Інсипит, то значить живий, як дихає. Але коли не дихає, а чи він підпалений, чи не підпалений, то наш підпалений, не ваш. Ми казали, кінця не продає. Хтось розуміє, то вийде, що кінці не вміє добре їхати. А ви що хочете? Кінь такий полотоник, стояний. Хочете, би він не дихав? Та дай Боже, би він дихав. Він отаким би мав, інакше б не мав. Такий, як він, а ви так дихали всі. Йо, дай Боже, мені то здоров'я, що він має. Віста. Віста, руби віста. Є ми. Диво беру батіг. Хайта. Хайта, бо перевернемо. Коник. І найкаже мені хтось, що він не хоче тягнути. От найсміє хтось сказати. Йогайте, я ся звертаю для тих знавців, котрі є фірмани, котрі їхали кіньма, котрі знають, як іде кінь застоєний. Не ті всякі посіпаки, курча мачу. Маю якісь дві кози і
каже мені, що там свиня жирна чи не жирна. Я що вийшов, що він жирний, їсти даю, що їсти йому не дати, вйо. Їсти не дати коньове, хлопці, вйо. Як він так їсть, апетит має. Вірте чи ні, кинь їсть 3 літри бюса, 3 вечір. Вйо, щось там видить. Бачу. Ні, там коні, думаю, що є. Отакі кіни рублені, але вчити можна. Ми його не тренуємо для змагань, ми його не забудуть. Провокацій нема ніяких. Ми суто так запрягли, щоб люди знали, котрі спарували нас, кубили з ним, що від нього лошата можна буде навчити їхати. Що нема гени коня натуристого. А хто не знає, не бере літературу, не читає, угорський ваговоз, нема особливо чорний, нема, що вони не хочуть їхати. Щоб ви зрозуміли. Це інші речі, Унгурецьк найперше, я там в коментарях комусь відповідав, б'єте в ютубі і дивіться. Коні знімали повно в Румунії, та саме його порвали. Ті всі чорні, що на змаганнях такі, як він. Ну там, що там розказують, хлопці, дай вам Боже здоров'ячко, аби сте могли говорити, коментувати, ми нічого не маємо проти. Свобода слова. Говоріть на здоров'я скільки хочете. Ми раді, що ви коментуєте. Бо як ви коментуєте, значить ви сидите на наш канал. Після рубі. А до літа ми його навчимо, що ми будемо хтини в кіру трави привезти. Йо. Після рубі. Та ви що хотіли, аби я вчепив кубіка, аби він ся знатурив з тим кубіком? А як навчиш коня тягнути? Він волоком ніколи не тягнув. Чи ви зразу купили коня і зразу до кубіка дав вам хтось? Є такий мій знайомий Ромко з Угринова Старого. Якщо схочете, він вам покоментує, купив від мене коня, якого вчив на фірі по патичкові, вчив волочком. Зафіров. Зафіров. Я коли до нього приїхав за 2 місяці, та він таку сосну на півтора куба за собою кінь торочив, що я сам не вірив. Як думаєте, що брешу, якщо він сидить в той канал, на їм покаже, що він може навчити. Але з конем треба робити, вчити коня. Я не кажу, що стояти і їсти то саме собою, що він не буде. Найдобрий кінь рублений, котрий стоїть, та й зразу запряже за рік часу до воза, він не може так їхати, як котрий кожен день їде. Після, робі, після. Тут останньте, я знімаю його збоку. І отут, ну, йо. Йо, вість. Отут. Обу. Трр. Трр. Ознемий тут ззаду, файно, ви виділи. Хочу так, як його б застав. Шляво затягує шлязом два. Треба купити шлейво. Такий от коник. Підеш наперед і ще знявиш. Я тобі буду рушати до цього далі. Зумуй його. Я вже так як пасажир каретного таксі. Ха.
там, там до пастуха якраз. Станьте за своє шаврозлін, люди. Тому вже будемо їхати без камери. Бо я стою ту свою камеру. От такий от коник Рубінчик. Рубі. Хто це розуміє, той знає, як дихає. Запалений кінь і не запалений кінь. Ціна брички 20 тисяч. Зима, вже розглядається. Бричка на ресорах. М'ягесенька. Всім з Алексіатством. Що і куті сьогодні. Гарної поляди. Всім вам найкраще. Основне вам, дай Боже, здоров'я. От. От така от поїздка, бо говорили, що він. Всякі коментарі. Невтішні, що то колесо. А колесо то якраз саме ліпше, щоб вчити коня їхати. Але це не так легко. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал. Ставте лайки, коментуйте. До зустрічі. З Рубіном ще буде багато відео. Не переживайте.